Марафон «Незламна країна» продовжує свою роботу в етері 5-го, 728-ма доба нашої оборони від повномасштабного російського вторгнення. Всі її події і тенденції будемо аналізувати із нашим сьогоднішнім гостем студії, політологом Ігорем Рейтеровичем. Ми вітаємо, пане Ігоре. Вітаю. Давайте почнемо із того, що динамічно розвивається на нашому українсько-польському кордоні. Вчора, коли з'явилася ця фотографія, тракториста з радянським прапором і тим написом, який там у нього був на банері, ми, якщо чесно, не одразу повірили, що це не фотошоп. Але згодом з'явилося підтвердження. Отже, протест цей стає дедалі театралізованішим. На плакаті, якщо хтось не бачив, фактично заклик до Путіна розібратися з Україною, з Брюсселем і з їхнім польським урядом. А питання от таке. На вашу думку, чия це робота? Це робота російських спецслужб для того, щоб підвищити градус? Це робота польських спецслужб для того, щоб дискредитувати протест? Чи це робота або синдром примітивних людей, які просто не думають, що роблять? Давайте так, це синдром корисних ідіотів. Не в плані образи, я просто скажу, що в стародавній Греції ідіотами називали людей, які якраз не беруть нормальної участі в політичному житті і ігнорують свої громадянські обов'язки. Тому тут дуже схожа історія. Вони з одного боку якби показують протест, з іншого боку він настільки маніпулятивний, настільки немає взагалі відношення там реально до українського зерна, а зводиться до дуже банальних шкурних інтересів певної частини польських фермерів. Я не можу погодитися, наприклад, зі ставленням там президента Польщі до цієї історії, але можу погодитися, коли він говорить, що це не вся Польща. Це правда. Це конкретно фермери, тобто це навіть не представники там в цілому великої галузі, яка має відношення до сільського господарства, бо тваринників, наприклад, там немає. Тобто їх якраз дешеве українське зерно, якісне зерно їх дуже влаштовує, тому що вони годують худобу і на цьому непогано заробляють. І вони б хотіли налагодити краще навіть взаємовідносини з Україною. Тому це невелика група, яка, не знає вже просто на чому спекулювати і вдається до таких дій. Добре, що польська поліція вчора на цю історію відреагувала, але, мені здається, нам треба дуже уважно, журналістам в першу чергу, і нашим, і польським, це, до речі, тест для польських журналістів, от прослідкувати, а як ця справа взагалі закінчиться. Бо якщо йому впаяють штраф, це буде, м'яко кажучи, не дуже гарна історія. Людина там наробила мінімум на умовний термін. Я не знаю там конкретно польські закони, Кілька статей. Але там точно можна якісь статті прив'язати до цього. І що він там не роз'яснював, він же там просив розібратися з Україною, Польщею, і польським урядом, і бюрократами в Європейському Союзі. Тобто, відразу заходь, захоплюй там безліч країн. Перепрошую, це було адресний заклик. Адресний заклик, до лідера країни-терористки. Тому польській поліції і правоохоронним органам в цілому треба в цій ситуації розібратися, подивитися, де ця людина любить сидіти, на яких сайтах. От вже ж інтернет завалений повідомлення, що окремі протестувальники, вони в контакті, вони в різних базах, там на кшталт миротворця, тобто вони спокійно собі комунікують з росіянами крайні правих поглядів, де вони на ниві шовіністичних різних оцих історій сходяться і прекрасно один одного підтримують. Вони там об'єднані так званим антиелітизмом, антибюрократизмом, антиєвропейськістю, але, розумієте, це ж, знову таки, чому корисні ідіоти? Тому що люди протестують і кажуть, наведіть лад, щось зробіть з європейськими бюрократами, забуваючи про те, що вони 20 років приблизно сидять тупо на дотаціях, які дає Європейський Союз. Причому вони колосальні. Вони, вибачте, розслабилися. Вони звикли до того, що в них всі проблеми вирішуються за рахунок того, що або власний уряд, або європейський виділяє кошти, і вони їм покривають те, що вони роблять в контексті сільського господарства. А коли з'являються українці, от чисто ринкова історія, які показують, що треба працювати зранку до ночі, ми хочемо заробляти, ми хочемо займати певне місце на ринку, вони лякаються реальної конкуренції і вдаються до брудних маніпуляцій. Тобто в них немає жодних аргументів, реальних аргументів економічного характеру. Вони от розказують про Путіна, українських аграрних олігархів, вони навіть не знають структуру нашого ринку, вони не знають, що значна частина того, що постачається не в Польщу, взагалі в Європу. По-перше, це транзит, а по-друге, там величезна кількість компаній, які є малими і середніми фермерськими господарствами. В Україні, представляєте, вони також є. Да, в нас структура така, що багато агрофірм великих, реально, таких там латифундій, як вони називають, але вони діють в межах законодавства, вони представлені на ринку Європейського Союзу у відповідності до всіх вимог. І якщо вас ця історія лякає, то боріться економічно.
Ще одна контрастна в цьому є певна така певний момент. От іспанські фермери, вони теж протестують, їх теж не влаштовує, але вони йдуть до свого міністерства сільського господарства в Мадриді і вимагають, змінюйте щось. На цьому тлі оцей протест, я не знаю, там скільки там фермерів насправді, а скільки там блокувальників іншого штибу. Як він виглядає і як виглядає польська влада своєю безпорадністю? А польська влада виглядає трошки імпотентно. Давайте речі своїми іменами називати. Я розумію, що на Туска звалилося дуже багато. Він переміг, великі дуже надії покладалися на цю перемогу. Він намагається в окремих речах ці надії виправдовувати, але зрозуміло, що ця історія залишилася йому у спадок. Вона спеціально була розкручена, вона була посилена саме попередньою владою, яка несе частину відповідальності за те, що відбувається, і вони просто передали її в спадок. Ми ж пам'ятаємо оті два тижні, коли вони взагалі ніяк не реагували, коли був оцей перехідний уряд, і було зрозуміло, що не вийде залишитися їм на посадах. І вони тоді просто самоусунулися і залишилися Туску. Туск змушений тут розгрібати історію на рівні внутрішньопольських проблем, на рівні Польща-Європа. Ну і вже в третю чергу там іде Польща-Україна. Просто що, на відміну від іспанських, німецьких, частково навіть французьких фермерів, польські вибрали дійсно дуже простий сценарій. От в усьому винна Україна. Ніхто ж там не вникає в структуру експорту, в структуру транзиту. У них там була одна заява, вона смішна, про те, що українське зерно приїхало в Німеччину, в Німеччині його не сертифікували, і його з Німеччини продали в Польщу. Просте питання, а хто його в Польщі купив? Його ж купили польські компанії, якщо в них були претензії, їх що, німці, вибачте, під дулом автомату змушували купувати? Ні, вони купили, тому що це було вигідно, тому що вони на цьому заробили, а потім згадали, ой, а в нас же там фермери, які тепер не отримують надприбуток в масштабах, сам як підкреслюю, в масштабах європейської аграрної галузі. Для нас, може, це і не надприбутки, розуміючи там масштаби, але для них це надприбуток. Коли ти отримуєш дотації, тримаєш там мільйони на гектари, які в тебе під парою знаходять, і заробляєш чистими там 13% чистими. В умовах Європейського Союзу це прям рай. Не тільки польська влада, так би мовити, дуже-дуже обережно реагує, але й українська влада. Ці історії блокування на кордоні понад 4 місяці. Вона розпочалася на початку листопада. 4 місяці майже сплило. І за цей час ми теж не побачили якихось рішучих ініціатив з боку нашої влади. Сьогодні Володимир Зеленський заявив внаслідок селекторної наради, що визначили наші наступні кроки. Вони будуть дуже швидко. Крім того, закликав і прем'єра Туска, і президента Дуду приїхати на кордон, Єврокомісію теж долучитися, він теж готовий бути, сісти і знайти спільне рішення. Це непоганий насправді крок, він такий асиметричний деякою мірою. В традиціях, давайте так, нашої нинішньої влади, ще довоєнних, коли вони любили якісь такі, знаєте, нетривіальні ходи, які дуже гарно привертають увагу, інформаційно. Угу. Не факт, як воно там буде далі, але це правильний крок в тому сенсі, що дійсно, чому йому не поїхати на кордон? Він регулярно там буває. Я не здивуюся, якщо він там в народ піде, умовно кажучи. Підуть поспілкуюся, з протестувальниками, спочатку з нашими, хто стоїть в черзі, а потім перейду кордон, я прям хочу подивитися, як його не будуть пропускати чи щось там робити, пропустять ці ж речі. Але чи допоможе це з вирішенням? Питання в тому, чи допоможе це з вирішенням, ми поки не знаємо. Принаймні, Україна такою заявою демонструє, що ми готові йти на будь-які заходи для того, щоб проблему вирішити. З одного боку, 4 місяці ця історія тягнеться, з іншого боку, я не можу, взагалі якось кинути камінь в бік України як держави і навіть там нашої влади, що ми не намагалися це вирішити. Ми, до речі, готові були йти на певні поступки. Ми готові були створити окремі там, вони ж хотіли коридори спеціальні. Електронні черги були. Це ж все було. В нас їздили туди не останні люди. Заступник міністра профільного неодноразово там бував. Спілкувався, до речі, з польськими цими перевізниками, які ще в тому році блокували кордон. І він тоді вийшов, вибачте, в шоці. Він каже, коли приходить там 5 цих представників, і вони при нас починають між собою матюками сваритися, бо в них навіть немає спільної позиції з приводу
я стою, ну, замміністра писав, каже, я стою, я не знаю, як на це реагувати. Вони один на одного кричать, тому що в них різні підходи. Ну, ви ж спочатку тоді визначитеся з якимось одним підходом, а потім вже висуваєте якісь претензії. І от, до речі, ця заява важлива ще з якої точки зору, бо він покликав і Дональда, і Анджея. А ви давайте, значить, приїдьте туди, і от як їм тепер в цій ситуації поводити? Ну, знаєте, це так на слабо, по-іншому не скажеш. Вони, звичайно, можуть там сказати, що в них є якісь інші заняття і так далі, але можуть виглядати слабко. Прийдеться їхати. Чи будуть вони задоволені цим? Не знаю. Може, я все ж таки десь сподіваюся, що така заява, от публічна, яка прозвучала, її якось попередньо дипломатично десь, ну, трошки погодили. А може і ні. Ну, якщо ні, я ж кажу, тут може розуміти, може вийти, а може не вийти. Бо, в принципі, коли тебе, давайте от поставимо себе на місце польських політиків, коли тебе ставлять в таку позицію, там, іду на ви. Простору для маневру не так багато. Простору для маневру небагато. І, ну, там, піти, хтось напише, там, якісь опозиційні польські медіа напишуть, що до влади, до Туска, що, о, прогнувся, що Зеленський їм там крутить, як хоче, він там їде, біжить і так далі. Ну, Дуда може там якийсь візит придумати собі кудись, а Туску буде складніше, тому що це питання уряду, в першу чергу. В Польщі президент, ну, це не його сфера повноважень, це треба розуміти. Тому все ж таки хотілося б вірити, що вони десь попередньо про щось поговорили, тепер прозвучала така заява, але там найважливіший момент – це звернення до Єврокомісії. Оце, до речі, що Україна поки не використовувала. Це крайній захід, тобто ми можемо через голову Польщі, і це буде обґрунтовано, звернутися до Єврокомісії з дуже простим, ну, простим проханням. Будь ласка, зробіть так, щоб угода про асоціацію і угода про транзит, яка діє до червня 24-го року, вона виконувалася польською стороною. Радикальні кроки з нашого боку вже були. Ми, здається, навіть позиватися збиралися. До речі, з приводу позовів, тоді це була не дуже правильна історія. Не тому, що ми не можемо це. Тоді ще не був вичерпаний арсенал от якихось там інших моментів. Тоді треба було краще згадати якраз, що ми з європейськими інституціями переговоримо. І їм скажемо, що слухайте, ну ми ж живемо за правилами, і ми їх не порушуємо. Зараз, в принципі, вже не стільки позови, треба дійсно більше в бік Європи звертатися, бо це і ж загальна європейська проблема. Європейський зелений курс, він спричинив значною мірою ці протести. І не було б зараз протестів в Іспанії, про які ви згадали, там, чи, наприклад, в Німеччині, Франції, в інших країнах, ну, поляки би трошки вели себе також по-іншому. А вони все докупи згребли. Тут європейський зелений курс, але в них кордон з Україною, і ми, значить, скористаємося, зманіпулюємо от українським зерном. Ця зустріч відбудеться згодом, так чи інакше. Подивимось на її результати, якщо вона дійсно буде. А от зустріч, яка анонсована, принаймні, на от сьогоднішній вечір і, можливо, відбувається просто зараз, то це зустріч президента із депутатами своєї політичної сили. І відбувається вона вперше із початку повномасштабного вторгнення. І, як говорять джерела, зокрема НВ, про те, що Арахамія дотис, це цитата. Тобто депутати просили цю зустріч ще рік тому, а от зараз Давиду Арахамії вдалося переконати, що треба, і зустріч має відбуватися. Як говорять джерела, говоритимуть про війну і подальші плани. В якому ключі, на вашу думку? Ну, є два варіанти. Перший варіант – це буде монолог. Ну, президент там розкаже, що треба робити, і там, не знаю, сплотитися, якось активніше там якісь рішення приймати і так далі. Може бути діалог, причому може бути діалог на підвищених тонах. Мені здається, що, ну, принаймні я знаю, що у багатьох депутатів накопичилося дуже багато питань, і ці питання не дуже приємного характеру. Щоб далеко не ходити, сьогодні зранку була інформація, що черговий депутат від «Слуги народу», мажоритарник, до речі, написав заяву про складання депутатських повноважень. Тобто, якщо він вибуває, ну, це мінус просто. Ну, то його не відпустять. Як сказав Арахамія, а от дивіться, цікавий момент. Я взагалі не приймаю і не хочу з морально-етичної точки зору слухати будь-яких народних депутатів, які живі-здорові, важливий момент. Там є, кажуть, одна людина, у якої є дійсно якісь проблеми зі здоров'ям, можливо, а всі інші живі-здорові, і вони просто хочуть зістрибнути з корабля. Так, от оце не може мати місце. Це з одного боку морально-етичний, але з точки зору формальної, ну, слухайте, якщо людина не хоче працювати, не відпускати цю людину, не давати їй можливості, є порушенням її прав, які вона може оскаржити в будь-якому суді і виграти взагалі без питань. Це ж не рабство, коли ми йдемо кудись працювати. Якщо ти хочеш там звільнитися, ти маєш на це право. Ну, там, з дотриманням відповідної процедури. Ну, змусити його 2 чи 3 тижні ходити на роботу, там, відпрацьовувати і так далі. Тому, і це погана історія. Ми ж знаємо, що там таких 17,
А за деяку інформацію в два рази більше. І вони хочуть зістрибнути чисто з меркантильних якихось моментів, пов'язаних з деклараціями, відсутністю будь-якої політичної перспективи, неможливістю займатися тими справами, які вони займалися раніше. Тобто вони не бачать сенсу. Знаєте, бути під прицілом камер, нема можливості заробити, ніяких доплат немає, про які там злі язики казали раніше, і якось депутати це дуже слабко спростовували. А тут ще й декларації відкрили, і там багато нового ми починаємо дізнаватися про людей. Там у кого скільки майна, і там розумієте, там багато слуг. Хто що придбав, дивіться, і там саме багато слуг. Я розумію, що якщо там є люди, які там займаються бізнесом, і там вони є народними депутатами, там пару є таких прізвищ, до них питань не може бути, бо вони офіційно мультимільйонери. У них все це в деклараціях. Але коли там з'являються, при всій повазі, ноунейми. Ну, я не знаю, я людина, яка регулярно цікавиться і професійно займається цими питаннями, я деякі прізвища не можу відразу згадати, а що вони ж таке зробили, і вони на другому, на третьому місці за кількістю там об'єктів нерухомості і так далі. Виникає ж питання, звідки вони все це взяли, якщо раніше в них там дохід був на рівні щось там 30 тисяч гривень. І от таких питань безліч. Я думаю, що десь президенту будуть озвучувати, коли вибори, в якому форматі вибори. Що буде з партією? Чи можуть вони розраховувати на те, що їх ще раз покличуть, значить, нести прапор президента і йти на вибори? А що буде, до речі, в кінці березня і на початку квітня, і ще під кінець травня, коли формально термін повноважень президента вичерпається? У мене, наприклад, немає сумнівів там з фактичної точки зору, що президент повинен залишатися на посаді, виконувати свої обов'язки до того, як закінчиться війна, воєнний стан і будуть нові вибори. Але Росія ж і інші деякі особи будуть розганяти цю тему і казати, що він нелегітимний. Залишилося, березень вже І я не бачу жодних кроків з боку влади, щоб зняти це питання в інформаційному плані. А вони залізобетонно повинні були зараз зробити щось, подати до Конституційного суду, щоб Конституційний суд дав роз'яснення. Щоб усім папірцем показали, по-перше, деяким внутрішнім, хто буде виступати проти. І я зараз не маю на увазі опозицію. Опозиція якраз державницька, вона все прекрасно розуміє. Я маю на увазі тих же слуг. Тому що там розповсюджують чутки, що треба президента якось прибирати, Стефанчука ставити. Ну, це розказують люди, які представляють владу на сьогоднішній день. Вони не робляться на ефірах, але достатньо почитати, що вони робляться там в своїх соціальних мережах. Тому президент вирішив зустрітися. І зрозуміло, що Росія це візьме на свій прапор і почне вкидати по всім західним ЗМІ, що в Україні не легітимний президент. А Путіна, дивіться, в березні переоберуть. Там з 80, давайте спрогнозую, 85%. Може, 93 навіть отримує. І треба вже зараз же ж підготувати документ, який ми зможемо показати, сказати, є стаття Конституції, бо там проблема, що дві статті трошки вступають в суперечності одна з одною. То хай Конституційний суд скаже, що друга стаття, вона має першість над цією першою, тому що вона йде потім. Да? І відповідно все, поставимо на цьому крапку. От, тобто говорити є про що. Ну і ключовий момент, мабуть, ж мобілізація, закон про мобілізацію. Так, до речі, про нього саме сьогодні і спливає термін, коли можна було подавати поправки. Правки. Їх 2500 назбиралося. Як вважаєте, як швидко з ними впораються і все ж таки відбудеться голосування в цілому? А це буде залежати, якщо буде сьогодні зустріч, якщо вони там 226 голосів плюс сателіти. Ну, 226 «Слуги народу» не буде вже ніколи. Бо якщо ще цей депутат піде, і ще кілька зроблять вигляд, що вони взагалі не ходять там на засідання і так далі, то виникає ще, до речі, одне питання, яке треба вирішити, мабуть, президенту зі своєю фракцією. А в нас немає коаліції. Колись Володимир Зеленський сказав, що я розпускаю Верховну Раду, тому що на його переконання в Верховній Раді не було коаліції, хоча необхідна кількість підписних листів з прізвищами була. І Конституційний суд прийняв тоді унікальне політико-правове рішення, сказавши, що з правової точки зору воно все сумнівно, але з політичної йдіть на вибори. І нагадаю, слухайте, це було з попереднім скликанням. З попереднім скликанням. І от, дивіться, історія повторюється. Тільки вона починає повторюватися як фарс. Ми розуміємо, що не можна зараз робити якісь вибори, тому що воєнний стан. Але якщо у вас реально немає коаліції, а її нема, я не бачив жодного голосування за останні, мабуть, два роки, до речі. Ну, коаліції як такої не було, була дивіться, монобільшість. Монобільшість. Ні, так це ж вони ж називають її коаліція. Монобільшість, коаліція. Я можу помилятися, але здається, навіть за
Ні, там наче були голосування, де було 226 плюс саме від слуг. Але за останні півроку точно, можливо, навіть рік, жодних не було голосувань, де було 226 там, чи 7 голосів саме слуг народу. Всі рішення проводилися за допомогою інших якихось груп і фракцій. Тоді просте питання. Якщо у вас де-факто, ну, от де-факто немає цієї коаліції, то може ви тоді щось переформатуєте? Конституція і закони це дозволяють. Воєнний стан не є. А от доцільність політична? А от тут політична доцільність і, наприклад, новий Кабмін. Ну то визнайте, констатуйте, в нас немає монобільшості. Давайте зробимо нову коаліцію, до якої приєднаються там депутатські групи, запропонуємо щось, можливо, опозиція захоче взяти в цьому участь. Переформатуємо Кабмін. Чутки такі ходять, але от погано, що вони ходять в контексті якби так званого закінчення повноважень президента. Що Зеленський буде ВО, Зеленський пересадить на посаду голови уряду, я навіть такі чутки чув. Та навіть так, ну слухайте, там такі екзотичні варіанти, Стефанчук буде ВО президента, там ще якісь, ну, там Єрмака відправлять на Кабмін, там, ну, там стільки зараз оцих речей. Проблема в тому, що, розумієте, ми не про ці речі повинні говорити, ми повинні бачити нормативну базу і чітко розуміти, що до чого. Тому, можливо, кілька депутатів наберуться сміливості, і вони президенту ці питання зададуть. Бо для них це важливо, бо їм голосувати, до речі, не президенту голосувати. За закон про мобілізацію. Судячи з того, що вони зібрали необхідну кількість, вона є. Не всі слуги, далеко не всі. Але є дві депутатські групи і є ж прекрасні колишні ОПЗЗшники, ну прекрасні в лапках, які проголосують за що завгодно. Завтра, якщо поставити на голосування шляхом значить, там, не знаю, там, самогубства колишніх депутатів від ОПЗЖ, вони підуть і проголосують. Тому що вони зараз безвідмовні. І от вони там 230-235 голосів назбирали, ну, мабуть, скажуть, що давайте правки швидко прогонимо, я до чого веду, що правки, ну, там, приберемо кілька найбільш контроверсійних положень, а за все інше проголосуємо. Те, що просто мало буде голосів, ну, мало не конституційна більшість. Тобто, я, здається, вже і вас навіть колись казав на ефірі, що за такі закони взагалі повинна голосувати все скликання, ну, за виключенням, можливо, там, пару десятків депутатів. Чому? Тому що це ж зріз суспільства, і вони тоді повинні показувати, що це консенсус, що вони дійсно прийняли такий законопроект, де врахували позиції різних сторін. А якщо це буде 235 голосів, ну, розумієте, в очах громадськості його легітимність буде не дуже високою. Оце проблема. А якщо буде ще, не дай Боже, 226 чи 227, і там буде два десятки голосів ОПЗЗшників, ну, про що тоді може взагалі йти мова? Про зріз суспільства, тоді вже поговоримо і про свіже опитування від центру Разумкова. Воно, зокрема, соціологи цікавилися настроями українців і те, як вони бачать майбутню перемогу. Вірять в перемогу України 85%, і це добре. А от по-різному її бачать, і тут швиденько про цифри. 38% бачать перемогу як відновлення кордонів 91-го року, 27% – знищення російської армії, сприяння розпаду або повстанню всередині. РФ 13% бачить цю перемогу як відновлення статус-кво до початку повномасштабного вторгнення, тобто з тими окупованими територіями, які були до 24 лютого. 7% вважають, що від Криму можна відмовитися, решту треба звільняти. І 4% припинення війни на поточній лінії фронту. Ще один важливий момент про терміни перемоги. Найбільше відповідей 40% респондентів тепер бачить, що перемога може відбутися протягом року-двох, а не до кінця поточного, як було в попередніх опитуваннях, тоді от більш оптимістичні настрої були. Як оцінюєте оці цифри? Ну, і вони, як з ними працювати нашій владі? Дивіться, вони очікувані насправді, і ми бачимо певну динаміку. Ця динаміка, до речі, демонструє непогане розуміння і обізнаність громадян України з реальним станом справ. Тобто, чому тоді вище були цифри? Тому що в нас був достатньо успішний, з військової точки зору, ну, друга половина 22-го року. Звільнені території, і там дійсно, розумієте, я боюся, що була оця точка біфуркації, що якби тоді союзники виконали хоча б ті взяті на той момент на себе зобов'язання, про які вже колишній головнокомандувач писав в кінці 22-го, на початку 23-го року, в кінці 22-го, ми б мали іншу ситуацію в 23-му. Вони самі впали в ейфорію, впали, що дивіться, українці на одному ентузіазмі, з автоматами, значить, звільнять там всі ці території. І це призвело до складного достатньо 23-го року. Ну, громадяни відреагували. Тобто вже кава в Ялті,
це трошки відкладений процес, і тут навіть є певне, ви кажете, як працювати. Так вже працюють. Буданов робить заяву останню. Обережніші заяви. І говорить про що? Ми 24-й рік переламуємо, перемалуємо росіян, знищуємо по максимуму, накопичуємо сили, і в 25-му році зможемо піти в наступ. Тобто в нього вже немає таких... Хоча, знаєте, я б особливо в його, там, як кажуть, город камінь не кидав, тобто він виходив там з одних матеріалів, які в нього були. Були певні сподівання. Ну, вони не справдилися. Добре, що визнали помилку. Там, принаймні, про це змогли сказати. У нас колишній головнокомандувач визнавав, казав, я думав, що якщо ми 150 тисяч вб'ємо, тобто вони, в принципі, зрозуміють, що це якась катастрофа. Ми вбили вже 400, а вони лізуть і лізуть, їм плювати на цю кількість. Тому от вміння визнавати помилки – це добре, і громадяни також певною мірою це роблять. Владі, звичайно, треба на все це дивитися дуже уважно і думати, до речі, саме про ці рейтинги. От про рейтинги ставлення українців. І там я б ще додав рейтинг, в тому напрямку країна рухається, чи не в тому. Там, до речі, баланс хиткий. Там 50 на 50, ну так, умовно кажучи, практично, 4% різниця. Да, практично один в один. І це поганий показник для влади. Ви краще з цим працюєте, а не ви думаєте рейтинги довіри, недовіри. Тому що ну з такими темпами у нас в цьому році точно виборів не буде. І ну з великою ймовірністю вони прям не будуть в 25-му відразу. Да? Може ближче там до літа, чи ще якісь там речі відбудуться. От цим треба працювати. Доки є цей потенціал, його треба правильно використовувати. Тому що, розумієте, тут є такий когнітивний дисонанс. З одного боку, переважна більшість українців кажуть, що треба бити, розбивати, гнати, звільняти. З іншого боку, маємо неоднозначне ставлення до мобілізації. То, може, якби оці речі треба поєднати, знайти, що їх поєднає. Бо тема мобілізації теж підігріли, скажімо так, зовсім не так, як варто. Звичайно. І от як використати позитивний потенціал таких думок для того, щоб змінити ставлення взагалі до служби там, в Збройних силах і мобілізації як такої. Де, от щоб ті люди, які ну, роздумують і, в принципі, готові йти, але щось із десь там стримує, щоб в них змінилася позиція. От треба працювати в цьому напрямку. Ну, але ще є, я, наприклад, от в даному випадку оптимістом, тут, скоріш за все, я більше реаліст і думаю, що влада, на жаль, ну, принаймні поки, знову більше зосередиться на якихось особистісних історіях. Дві хвилинки лишаються. Про союзників ви згадали. Тут у нас новини з Німеччини. Бундестаг планує цього тижня проголосувати за надання Україні далекобійного озброєння. Назви цього далекобійного озброєння в документі уникають, але, в принципі, неважко здогадатися по параметрах, що йдеться саме про ракети «Таурус». Як вважаєте, наскільки важче буде Олафу Шольцу опиратися цьому рішенню, якщо результативне буде голосування? Ну, він приймає рішення. Треба розуміти, що це компетенція виконавчої влади і конкретно канцлера, але якщо буде позитивне рішення в Бундестазі, ну, йому буде складно. Тобто, з іншого боку, я бачив інформацію з німецьких ЗМІ і не жовтого такого плану, що в уряді вже за великим рахунком змирилися, визнали ну, той факт, що ні, ну треба передавати. Тому для них Бундестаг може стати просто фінальним, знаєте, такою легітимацією, щоб він міг навіть і громадянам сказати, що я роздумував, але, ну, слухайте, парламент сказав треба, я як законослухняний канцлер виконую. Цього тижня має бути це голосування. То сподіваємося на друзів України і вболіваємо, що вони знайдуть необхідну кількість голосів і аргументів для того, щоб проголосувати. А нашим біженцям можна скористатися ситуацією і трошки нагадати в законний абсолютно спосіб, як вони вміють чудово робити, про те, що війна триває і Німеччина дуже велика. Великий друг України, і хай ця дружба буде ще більшою. Дякую. Дякую, пане Ігоре, за цікаві коментарі, за змістовну дискусію. Ігор Рейтерович, політолог, був з нами у марафоні «Незламна країна».